І від того, як ми включимо молоду людину в цю гру, ми будемо вичерпувати ці властивості і формувати спрямовано їх. Ось так я бачу, шановні колеги, призначення цієї нової нашої гри. У цьому букеті цих властивостей, які може привласнити особистість. І як учасник цієї гри, і просто як російською мовою созерцатель цього видовища. Понимаєте? Навіть якщо він пасивно споглядає, він же може через різні психологічні механізми теж долучитися до того, що несе ця велика гра Хортіна. І я з Борисом Борисовичем, оскільки він вже в нас докторант, і тема буде близька, про що я говорив. Комплексний вплив цієї гри на розвиток людини як особистості. Особистості як носія оцих якостей. Оцього, цієї системи, оцього паттерну цих якостей, про яких я сказав, моральних, фізичних, вольових, соціальних і так інше. І все це зв'язано з цією грою. Звичайно, що це не панацея, шановні колеги. Ось ще є різні інші засоби впливу, чисто наукові, але є оці масові, до яких відноситься ця гра. Ось те, що я хочу вам підкреслити. І, звичайно, ви можете говорити про цей поліцейський аспект Хортінгу. Будь ласка, говоріть. Але, шановні колеги, тренери, спортсмени, ви відповідальні за ту людину, яка стоїть з вами. У ваших мріях, у ваших переживаннях, у ваших діях. А раз так, ви теж є виховуючим, ну, ланкою виховуючим. Кожен з нас ми виховуємо. Навіть коли я просто присутній, просто коли я нічого не говорю, вже йде якийсь вплив. Як ми говоримо, суб'єкт, суб'єкт і вплив. А тут ще ця гра. Тобто, як ми її організуємо? Як ми її розгорнемо в просторі і в часі? Розумієте? Такий ефект виховний ми отримуємо. Ось так я пояснюю це явище і закликаю, щоб ви в цьому плані трошки подумали ширше. І так, виховання цілісного світогляду у дитини, як у учасника цієї великої гри.